Всім привіт, всіх вітаю на каналі у Володі. Це своє відео хочу показати, як натягується проволока пневмостеплером від Вані Фабро. Це що Ваня перероблював мені. Значить, шановні, є багато запитань, як пневмостеплер після переробки, що мені задавали запитання, що Вані Фабро, я дивився під його відео, чи буде працювати даний степлер після переробки в звичайному режимі. Відповідаю, так буде, і я вам зараз це покажу, що насправді після переробки вона ніяк не впливає, будемо так казати, на те, щоб працювати в звичайному режимі. Нічого я не перероблював, ось мій кондуктор, на якому я збивав 300-ту рамку. Він в мене також є по ньому відео, я нічого не перероблював, я просто ось додав отакі брусочки. Щоб воно було, чому додав, щоб воно було пристягувати рамочку отак. Ось. Чому не пристягувати? Тому що якщо ви будете тягнути проволоку, ну щоб рамка у вас не вилізла і так далі. Оце все, що я переробив. Потім прикріпив я його звичайними струбцинками до свого стола. Опять же ж таки, на своєму фрезерному столику все роблю. Що це в мене за фрезерний столик? Також в мене на каналі є відео, який це фрезерний столик. Значить, прикрутив тільки тут барашки та позначив саморізами собі, де в мене буде йти проволочка та куди має спиратися наш степлер. Звичайно, також не заморочився нічого, просверлений отвір. Натягнули рамочку, вставили. Все, нічого я тут не мудрував. Потім, до ніжок нашого столу, я взяв, в мене був кусок прута восьмерки різьбовий. На нього тут просверлив, прикрутив крепежі тут. І тут зафіксував нашу катушку. Ось щоб катушка наша вільно собі крутилася. Оце весь перероб. Тросик також не заморочився, просверлив отвір, вставив його сюди. Ну плотненький такий отвір. Вставив його сюди, щоб було направлення подачі нашої проволоки. Ось для чого я просверлив сюди, вставив. Якщо мені треба буде мій фрезерний столик, я просто зняв струбцинки і забрав. Поставив, воно мало займає місця. Це те, що стосується кондуктора для натяжки проволоки. Тепер степлер. Степлер всі бачили, я вже робив відео, що тут як перероблено. Але це зараз не про переробку степлера. Зараз на це питання відповідаємо, яке задавали багато Вані Фабро та задавали мені під відео про пневмостеплер, чи він працює в звичайному режимі. Значить, дивимося. Я тут все підготовив, щоб збити нашу рамку, щоб збити нашу рамочку, я беру 32 скобу. Можна 25, 25 я також багато збивав, беремо 32 скобу. Без кондуктора, без нічого. Будемо зараз з вами це все збивати. В ручному режимі, як кажуть. Так. Бачили, так? Забув. Щоб ми могли збивати, ми нашу проволочку виймаємо. Та просто я не отак загинаю. Ось, загнули, щоб вона нам не заважала. Все, в нас тут вільний доступ. Збиваємо. Я б'ю 2 скоби, ви можете бити 1. Працюємо далі. Є. Беремо нашу нижню планочку. Нижню планочку. Я зараз не спішу, щоб не було показательних виступлень. Я вам показую, що насправді цей степлер, як кажуть, є багатофункціональним. Ось, є наша рамка збита. Після того, як ми збили нашу рамку, забираємо 32 скобу. Та ставимо 12, пробував 10, трошки вона мені показалася короткувата.
ставлю 12-ту скобу. Також пробував 14-ту, але буває таке, якщо ця планочка вуща вилазить. Ось 12-та. Ставимо 12-ту скобу. Що ми робимо потім? Ставимо наш кондуктор, нашу рамочку. Поставили. Зачиняємо наші, такі будемо казати, задвіжечки, штопорки. Та робимо невеличкий натяг. Потім ось цю проволочку, що ми виймали, там є отвір, вставляємо в отвір. Ну що, шановні мої, погнали натягувати проволоку. Дай Боже. Що я роблю потім? Я трішки неї підтягую. Трішки підтягую. Якщо я навчуся так, як показують хлопці на відео, можливо, я підтягувати не буду. Та потім прибиваємо неї тут. Відкушуємо. Виймаємо наш блокіратор, як кажуть. Відмикаємо за щолочки. Ось, шановні. Все бренчить, все дзвенить. Ось така робота нашого степлера. Зараз я вам ще раз по-бистренькому все показую, щоб ви все бачили, що все дійсно працює. Це разом я вам показую, разом з збиванням рамки. Якщо рамочку не збивати, це все набагато швидше. Тридцять друга, погнали. Берем вниз. Трошки якийсь. Та йолки. Можете порахувати, скільки у вас часу займе. Але це ж я кажу, разом з тим, що ми збиваємо. Є. Міняємо скобу. Ставимо нашу 12-ту скобу. Вставляємо наш отвір, нашу проволочку. Кондуктор. Ставили. Замикнули. Робимо натяг.
натягнули. Так, ще раз змінили. Потім спочатку прибиваємо верх. Прибили. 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 Воно потім, як у вас рука привикне, воно все гарненько виходить. Потім, так як я казав, трішечки підтягуємо. Ну, підтягну. Якщо хтось вміє, вже щоб не підтягувати, молодці. Та прибиваємо. Відмикаємо. Ось, шановні. Все бринчить, як кажуть, все грає. Ось така натяжка проволоки. Тепер можете порахувати хвилини, скільки вас займе, якщо рамки збити, натягнути одну проволочку. Дякую всім за увагу, підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Не забуваємо нажимати на колокольчик, щоб бачити мої наступні відео. Як завжди, далі буде цікавіше. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.